вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – Міжнародний день боротьби з туберкульозом, який відзначають 24 березня. А зараз триває у березні традиційно місячник боротьби з недугою. Про ситуацію на Закарпатті спілкуємося з очільником Центру легеневих хвороб Василем Скрипом. Вітаю. Добрий день. Власне, наскільки гостро стоїть проблема з туберкульозом у нас на Закарпатті? Проблема з туберкульозом, вона гостро стоїть і в цілому по Україні, і на Закарпатті також. Адже відомо, що інфекційні хвороби під час воєн, під час агресії, вони завжди підвищуються. Епідемічна ситуація завжди погіршується. Тому ситуація надзвичайно складна, і ми прогнозуємо, що навіть після перемоги, після закінчення війни, проблеми із епідеміологією по інфекційним хворобам будуть загострені. Туберкульоз в цьому плані не є винятком. Може, трошки статистики дайте нам в порівнянні з попереднім періодом, наскільки зросла кількість хворих? В минулому році в нашій області виявлено 920 – це нових випадків туберкульозу, плюс рецидиви захворювання на туберкульоз. Це дуже високий показник. Якщо відносний показник, це 78 випадків на 100 тисяч населення. По Україні цей показник, при тому, що він виріс на 7%, складає 48 випадків на 100 тисяч населення. Здається, Закарпаття набагато вище, ніж в цілому по Україні. Але якщо на Закарпатті статистика, вона певною мірою достовірна, то враховуючи те, що в Україні війна, є окуповані території, є прифронтові території, то, звичайно, на цих територіях статистика не є достовірною. Захворюваність на Закарпатті, якщо її порівнювати з іншими областями, то четверте місце. Дніпро, Кіровоград, Одеса і Закарпаття. Це надзвичайно висока захворюваність, хоча порівняно з 22-м роком у нас є на 7 випадків менше. Але це достовірна похибка. Тому ми говоримо сьогодні на стабілізацію показників на дуже високому рівні. Хвороба важка, це зрозуміло, але лікування є, це не вирок, воно довготривале і, напевно, дороговартісне. Якщо не помиляюся, до півроку триває лікування, це загалом і амбулаторно після того, як вже пройдуть лікування в стаціонарі, якщо не помиляюся. Так, ну взагалі терміни лікування, вони зменшилися. Сьогодні в Закарпатті, як в цілому по Україні, впроваджені новітні схеми лікування хворих на туберкульоз. Ми впровадили в практику 3 нових протитуберкульозних препарати, які дають дуже високу ефективність. І тому терміни лікування зменшилися, смертність зменшилася також за минулий рік. Це при тому, що первинний вихід на інвалідність у нас не збільшився. Отже, ефективність лікування надзвичайно висока. У нас ефективність лікування або цілювання досягає майже 100%. Тому так воно є. Терміни лікування можуть бути високими тільки у випадках хіміорезистентного туберкульозу. Тому дуже важливо вчасно виявити хворого на туберкульоз, правильно призначити лікування і ще надважливо змотивувати пацієнта на те, що він не перервав лікування. Перерва в лікуванні – це вироблення мультирезистентних форм мікобактерій туберкульозу. Як виявити? Адже спочатку протікає, як звичайна простуда, туберкульоз не проявляється, так як прихований характер має. Тоді що має бути тим дзвіночком людині, щоб звернутися до лікаря? Ну, основний симптом – кашель. Зрозуміло, що більше 90% туберкульозу – це туберкульоз органів дихання. Отже, кашель – це основний симптом. Тому якщо людина відчуває, що вона кашляє, і кашляє 2 тижні без причини, це є причиною для того, щоб людина звернулася до сімейного лікаря, і пройшла обстеження. Обстеження, в першу чергу, це бактеріальне обстеження мокротиння і, при необхідності, рентген-флюорографічне обстеження. Як регулярно треба це робити? Раз на рік достатньо? Раз на 2 роки при нормі, коли людина себе добре почуває, а по клінічним показам немає значення скільки разів. Можна і 2 рази, і 3 рази, і частіше. Якщо появилися покази, якщо окрім кашлю появилося, можливо, ще кровохаркання, чи падає вага тіла, знизився апетит, людина відчуває себе кволою, потливою, працездатність падає, це серйозний повод для того, щоб піти до лікаря і дообстежитися. І як на предмет туберкульозу, так і на предмет інших захворювань.
Це інфекційне захворювання, тобто може будь-хто і будь-де заразитися, так? Чи є група ризику осіб, які більш підпадають під захворювання? Так, це повітрокрапельна інфекція, тому захворіти може кожен. Але, як правило, пусковим базисним моментом є імуносупресія. Отже, тонус імунної системи знижений. Це можливо при вірусних захворюваннях, при вірусних гепатитах. Це коли людина тривалий час приймає глюкокортикоїдні препарати. Це вся психіатрична і наркологічна група. Це також люди, які попали у складні умови життя. Отже, ми ж пам'ятаємо, що туберкульоз – це у великій мірі соціальна хвороба. І коли погіршені умови праці чи умови життя – це все ризик факторами на захворювання по туберкульозу. Щодо вакцинації, це дієвий спосіб уникнути захворювання туберкульозом? Звичайно. Специфічна профілактика – це вакцинація, яка проводиться в пологовому будинку на 3-5 день життя дитини. На превеликий жаль, це показник в Закарпатті знизився. За минулий рік 87%. У нас завжди було більше 90%. І це одна із причин, чому у нас до сих пір досить на високому рівні є дитяча захворюваність по туберкульозу. Тому я розумію, що є відводи. Є травми, захворювання новонароджених, які не дозволяють вакцинувати. Але є якісь релігійні мотиви. Але я би все-таки просив населення нашої області не відмовлятися від щеплення вакциною ВЦЖ, оскільки це дуже небезпечно. І я вам скажу, навіть на сьогоднішній день у нас є важкі хворі. У нас знаходиться дитина, 3-річна, зараз в реанімації, у надзвичайно складному критичному стані. Діагноз – туб менінгіт. Тому вакцинуватися всім потрібно. А є забезпечені ми вакцинами? Вакцина БЦЖ на сьогоднішній день є в пологових стаціонарах. Якщо є відводи і не можна це зробити в перші дні життя, то бажано це зробити в перші 2 місяці життя. Щодо центру легеневих хвороб, яка завантаженість зараз у вас у закладі? Ну, центр легеневих хвороб, ми ж тут лікуємо не тільки хворих на туберкульоз. Хворі на туберкульоз у нас сконцентровані в окремих приміщеннях. Ми розвиваємо багатопрофільність нашого закладу. У нас надзвичайно заповнена пульмонологія, в тому числі вірусними пневмоніями, іншими хронічними, неспецифічними хворобами. У нас дуже активно працює торакальна хірургія, в тому числі по оздоровленню лікування хворих на туберкульоз. У нас працює гарна діагностика, тому мало того, оце розвиток багатопрофільності, розвиток пульмонологічного напряму в нашому закладі також призводить до того, що ми маємо вже можливості вже і в нашому стаціонарі краще діагностувати хворих на туберкульоз і після підтвердження діагнозу туберкульоз переводити їх у спеціалізовані відділення. Як заклад забезпечений щодо фінансування ліків і всього необхідного для лікування туберкульозу? Я вважаю, що заклад у нас самодостатній. Що стосується специфічних лікарських засобів на лікування туберкульозу, ми забезпечені на 100%. Так було в минулому році, я сподіваюся, що так буде в майбутньому. Ми взагалі, наші хворі, які перебувають в нашому закладі, вони безкоштовно для них одержують всю необхідну допомогу. Як у секторі діагностики, так і в секторі лікування. Варто звернути увагу, що з радянських часів було таке тавро на туберкульозниках і сприймалося такий супротив суспільства. Чи зараз це зменшилося, чи є ця проблема? На превеликий жаль, стигма по відношенню до туберкульозу, вона змінилася не сильно. Саме тому цей місячник боротьби з туберкульозом, який ми зараз проводимо, основна його мета – це підвищити обізнаність населення по відношенню до туберкульозу. Для того, щоб розуміти, що туберкульозом може захворіти кожна. Захворіти туберкульозом – це не є ганьба. Це не є така проблема, яка, можливо, при іншій патології. Він лікується і от і все. Що б ви побажали, порадили нашим глядачам? Ну, побажав би здоров'я. Побажав би перемоги. Розумієте, одною із сьогодні в нашій державі ми всі знервовані, ми всі напружені. Ми всі переймаємося нашими проблемами в зв'язку з військовими діями. Хтось воює на фронті, хтось має свій фронт. Я, наприклад, на медичному фронті, ви на медійному фронті. І наша мета одна – перемога. Але дуже важливо, щоб ми перемогли, не будучи тотально хворими. Ми повинні зберегти фізичне здоров'я і ментальний дух, і ментальне здоров'я. Не потрібно затягувати
питання, проблеми, які в тебе виникають зі здоров'ям. Мені здається, що і рівень первинної ланки в нашій області, який працює на сьогодні, і рівень другий і третій, наші заклади непогано забезпечені. Наш заклад є, наприклад, наш власник є Закарпатська обласна рада. Закарпатська обласна рада нам і іншим закладам йде на зустріч по багатьох питаннях. Ми контрактуємося з Національною службою здоров'я України і теж маємо адекватне на сьогодні, при сьогоднішніх можливостях фінансування. І тому треба берегти своє здоров'я, бо його легко втратити, але догнати його неможливо. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за таку змістовну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!